Генсек ЦК КПСС Микита Сергійович Хрущов обіцяв, нинішнє покоління совєтських людей буде жити при комунізмі. Уже два покоління змінилось, комунізму немає. Коли розказують про світле майбутнє, чи буде воно, залежить від кожного з нас. Від того, яку політику будемо проводити сьогодні. Тому що підвалини майбутнього закладаються сьогодні. Коли говорять, от ви задали питання, я хотів би відповісти на нього, стабільніші реформи. А на мою думку, одне іншого не виключає. Стабільність мається на увазі, повага до закону, це перспектива і так далі. Але реформи, безумовно, необхідні. Але що мається на увазі під реформами? Якщо реформи для того, щоб зекономити кошти державного бюджету на людях, на їхній освіті, на їхньому здоров'ї, на їхньому пенсійному забезпеченні, то це не реформи. А це називається секвестр видатків державного бюджету. А реформи – це те, що дасть можливість українцям все реалізувати в своїй країні, побачити те саме світле майбутнє, яке обіцяє влада. Але для того, щоб його побачити, кожна сім'я, в першу чергу, це майбутнє повинна бачити через власну кишеню. Тому, коли ми говоримо про зміну демографії, це ж не питання одного дня. Організація Об'єднаних Націй дає прогноз до 2050 року в Україні, вони прогнозують, залишиться 30 мільйонів українців. Тому що беруть показники і враховують, і ми бачимо, що сьогодні кількість людей, які помирають, більше, ніж тих, що народжуються. А молоді дівчата бояться народжувати дітей, тому що вони не знають, як їх вони прогодувати. Тому, коли ми говоримо про відновлення демографії, то це, в першу чергу, економічне зростання, нові робочі місця, щоб у молодої сім'ї, яка хоче народити дитину, щоб було житло, щоб була робота, щоб був достойний заробіток, тоді вони будуть народжувати дітей. Щоб було куди дитину в дитсадок відправити, де полікуватись у випадку чого і так далі. Тобто демографія це не просто народили і забули. Да? Чи як раніше казали, давайте на народження дитини давати там одну виплату, іншу виплату, другу виплату. Почали народжувати дітей, в дитдоми віддавати, тому що хотіли заробити на дітях. Хочемо, щоб народжували дітей, молодій сім'ї треба в першу чергу дати житло і достойну роботу, яка буде достойно оплачуватися. І більше ніякої державної підтримки не треба. Самі народять, коли знатимуть, що є куток, де власний, а не найманий, і знатимуть, що за що буде дитину прогодувати. Світле майбутнє залежить від нас. Не лише від Гройсмана, не лише від Ляшка, не від кожного з нас. Олег Ильич, ну от часто, ну, точнее говоря, очень редко реформы у нас ассоциируются именно с такими действиями. Как правило, реформы – это болезненно. Как правило, это изменения, которые касаются, ну, условно, там, каких-то сокращений, обрезания каких-то выплат и так далее. Чаще всего реформы – это, потому что, если говорить о развитии экономики, да, то выдача квартир – это всегда в ущерб экономике. Неправда. Я б з вами не погодився, тому що я навпаки вважаю, що масштабне житлове будівництво – це може бути драйвером економічного розвитку, як і масштабне дорожнє будівництво і так далі. Згадайте, як Рузвельт долав велику економічну депресію в Сполучених Штатах, вони масово почали будувати дороги. Тому що до будівельної галузі, чи до дорожньої, чи до житлової, по-перше, робочі місця в самих цих галузях, а плюс супутні підприємства навколо цих галузей. Тому навпаки, я вважаю, що треба якомога більше вкладувати у дорожнє будівництво, в житлове будівництво. Ми вирішуємо кілька проблем. По-перше, житло в іпотеку можна давати під невеликі кредити, державні програми під підтримка молодих сімей. І ключове – це розвиток економіки. Це зароблені кошти, які нікуди не йдуть з країни. Ви говорите щодо болісні реформи чи ні. Слухайте, коли ми з вами зуб ідемо рвати, це больно чи ні? Це больно, да. Але... Ну, головне, щоб тот зуб вирвали. Це правда, да. Але це больно. І потім, коли після анестезії відходить, це теж больно. А коли ми видаляємо, не дай Бог, пухлину ракову, це больно чи ні, коли проходить хіміотерапію? Це больно. Так от сьогодні наше завдання – видалити ракову пухлину, яка є в організмі під назвою Україна. Ракову пухлину олігархії, ракову пухлину корупції, ракову пухлину сировинної залежності, ракову пухлину попрошайничества, коли по всьому світу ходимо, просимо кредити замість того, щоб самим заробляти. І це боляче, тому що 26 років дурили людей, обіцяли золоті гори, перед кожними виборами щось приймали, не підкріплено бюджетом, а потім припиняють, наприклад, норма закону про соціальний захист чорнобильців. Чорним по білому написано права чорнобильців в ручному режимі, ще постановою уряду Азарова, скасували ці права, залежно від доходів державного бюджету. А діти війни, є така категорія громадян, які на своїх плечах, на своєму горбу відбудували країну, прийняли під них спеціальні
спеціальний закон. Ці діти потерпали під час війни, тому що батьків не бачили, виростали у холоді, в голоді прийняли закон про їхню підтримку, він знову не виконується. А закон про афганців, а закон про інші категорії громадян. Тому я вважаю, що є два вибори. Да? Або продовжувати дурити людей, або все-таки спробувати змінити щось в країні, щоб наша найбагатша, найкраща країна мала перспективу. Повірте мені, я багато в Європі їжджу і так далі. Україна може бути на рівні Німеччини. Дві країни-гегемони на європейському континенті. Німеччина і Україна. Якщо ми будемо правильно проводити економічну політику.